Сучасна та унікальна. Саме так називають своє дітище у місті над Смотричем. В Україні ця теплоелектростанція не має аналогів. Ба більше, Кам'янець-Подільський стане п'ятим містом у світі, де функціонуватиме така ТЕС. Головне, що вона працює на спеціальній жидкості, це система ОРСІ. Це турбіна французька. Таких систем ОРСІ електростанцій є поки в Гонконгу, в Парижі, у Берліні і Хельсінкі. 42 мегаватти теплової та 1,5 мегаватти електричної. Саме стільки вироблятиме Кам'янецька станція, коли функціонуватиме на повну потужність. Турбіни працюватимуть від твердопаливних котлів. Буде робота на твердому топливі, тобто щепа, соломяні пілети, торф'яні пілети, сімечка, лузга і так далі. Тобто те, що сьогодні в нас не потрібно, у нас сьогодні, кстати, можна сказати, що сьогодні на Україні десь около 170 мільйонів тонн соломи зжигається на полі. А ми на соломі підприємствами працюємо прекрасно. Працюватимуть тут за так званим зеленим тарифом. У планах повна відмова від блакитного палива. Кажуть, усі переваги такої теплоелектростанції містяни зможуть оцінити вже за 4 роки. Якщо там щось трапляється, у нас є або основний твердотопний автомат, а зажжується газовий котел. Буде автоматизовано, але тут буде працювати 18 чоловік. Нову теплоелектростанцію планують запустити наприкінці року. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.